Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Я сценарист та режисер Сергій Дмитренко. І сьогодні ми розглядаємо мальопис «Орден лицарів. Початок», який люб'язно нам надали наші друзі з видавництва «Тут». Отож, погнали! Мальопис «Орден лицарів. Початок» являє собою, як зрозуміло з-під заголовку, початок серії історій про команду войовничих кроликів. Тут по черзі нам представлені кожен з головних її героїв. Укушу за палець або УЗП, Франц Лакрун, Рекс Стоун, Вась, Савамура та Мойчик Намгерн. Кожен з них має свій характер, історію та унікальні здібності. За сюжетом, незнайомець у капюшоні збирає наших героїв у потаємному місці, аби запропонувати їм вступити до Ордену Лицарів та стати на захист світу. Автором Ордену Лицарів є письменник та видавець Роман Крижанівський. Окрім початкового тому на день публікації цього випуску, існує ще три частини про пригоди кроликів. А тому, якщо вам або вашій малечі сподобаються вухасті герої, в чому ми не маємо жодного сумніву, продовження їх історії вже доступне. Примірник цього коміксу від видавництва «Тут» дуже гідний. Великий розмір, тверда обкладинка із частковим лакуванням, щільні глянцеві сторінки, яскраві малюнки. Друзі, а чи знайомі ви вже із кроликами з Ордену Лицарів? Які враження вони справили на вас? Напишіть у коментарі. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. У подальшому ми й надалі оглядатимемо комікси від видавництва «Тут», але на цьому в мене поки що все. Далі буде.